Музичний батальйон представляє п'ятий міжнародний рок-фестиваль у Ізмаїлі «Дунайська Січ». 28 та 29 червня на тебе чекає справжнє свято енергії та драйву за участі гуртів «Гайдамаки», «Тінь сонця», «Мнішек», «Якіч», «Друже музико» та «Рута», «Чумацький шлях», «Очеретяний кіт», «Зе Супербулс» з Білорусі та «Свята Ватра» з Естонії. 2 дні, 18 гуртів. До зустрічі на берегах Дунаю на фестивалі «Дунайська Січ». Відсвяткуємо День Конституції разом у Ізмаїлі справжнім козацьким роком.